Аби піднятися у небо на повітряній кулі, необхідна насамперед сприятлива погода. На кулі не літають під час сильних дощів та вітру зі швидкістю понад 5 метрів за секунду. Залежно від комплекції пасажирів та розміру кулі, в неї може вміститися різна кількість людей. Погода під час змагань з повітроплавання у Тернополі не підвела, відтак кулі здійснили політ. Тернопіль з висоти пташиного польоту надзвичайно красивий. Керувати повітряною кулею не так вже й просто. Для цього необхідні спеціальні навики. Управляти кулею може тільки навчений і ліцензований пілот. Знімальній групі телекомпанії ТВ4 з пілотом пощастило. Денис Стародубов захоплюється польотами в повітряній кулі понад 10 років. В якості пілота літає близько 2 років. В принципе, конструкция, ничего тяжелого нету. Раз увидеть, в принципе, и можно понять, как это все происходит. Ну, а само управление, то да, это, конечно, дается не сразу и не всем, наверное. Подорож на повітряній кулі дозволяє повністю насолодитися польотом. Ніякого шуму, лише плавне переміщення в повітрі з повним оглядом всього, що відбувається внизу, вгорі і по сторонах. Тривалість польоту залежить від швидкості і напрямку вітру, пояснює Денис Стародубов. Знімальна група ТВ4 на висоті 380 метрів над землею літала впродовж 20 хвилин. Політ на повітряній кулі вдався. Політ у вас сьогодні був доволі таки цікавий. Взлетіли ми в красивому місці. Швидко пролетіли. 20 хвилин у нас був політ всього. Пролетіли ми около 5, мабуть, кілометрів. От, у землі, звісно, була скорость, вітерочок, тому ви отримали, скажімо так, масу удовольствия, пригаючи трохи по землі. А так загалом вдався, так? Да, полет у нас очень хороший, красивый. Все, скажу сразу, сколько летаю, то есть очень давно, как бы много летаю. Нету одного полета, нету ни одного, скажем, полета, похожего на другого. Все полеты совершенно разные, совершенно неповторимые, непредсказуемые. Вот этим как бы и завлекает, наверное, воздухоплавание, ничего не повторяется. Змагання з повітроплавання за кубок міського голови у Тернополі проводять вдруге. У відкритому кубку Тернополя змагалися повітроплавальні команди із Феодосії, Києва, Львова, Житомира. Мы здесь второй год раз проводим Кубок мечкового головы и надеемся, что после таких нескольких соревнований в городе появится свой воздушный шар и свой пилот. Тем более, что где учиться в Украине есть. Змагання пройшли вдало і без ексцесів. Водночас тернополяни змогли спостерігати за видовищем під назвою «повітроплавання». Повітряні кулі, каже міський голова Сергій Надал, планують запрошувати у Тернопіль і у майбутньому.